зв'язку Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, майор Збройних сил України. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаю вас. Чи можемо ми за вашою допомогою актуалізувати, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку? Так, дійсно, ситуація продовжує бути складною. Складною вона, в першу чергу, залишається за рахунок того, що у росіян залишається можливість проводити заміну на більш нові свіжі підрозділи, ну, тобто вводити в бій свіжі нові поповнені бригади. При цьому нашим силам вдалося змусити їх все-таки втратити наступальний потенціал. Але от ця можливість використовувати власні ресурси, ця можливість наявності власних ресурсів і особового складу, і техніки, вона створює умови, при яких ворогу вдається досі все ж таки втілювати спроби, намагання просування вперед, в основному це в районі населеного пункту Семенівки. Пане Максиме, днями українські воїни, зокрема на Авдіївському напрямку, за допомогою дронів, а також артилерії, знищили окупантів на їхніх гольф-карах. Це така практика, яку вони застосовують протягом останнього періоду, певне таке військове ноу-хау. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам бачити такий наступ на гольф-карах з боку противника і наскільки часті такі вилазки? Майже щодня. Ми спостерігаємо за цією історією досить давно. Знищили їх, спалили в основному за рахунок роботи FPV. Дійсно, це відбувається. Палимо їх багато. Ну, це альтернатива, до якої вони, дешева альтернатива власній техніці, до якої вони намагалися перейти. Я не знаю, чи вона там збігається з їх цілями та задачами, які вони перед собою ставили. Але ці, ну, це щось середнє між гольфкаром та багі. Це такі китайська якась машина, ось вона не зовсім гольфкар, хоча дійсно зовні досить схожа. Це все ж таки, скоріш, більше спроба повторити багі, таку машину прохідну без корпусу. От, але так, вони їх використовують досить давно, ну, принаймні майже всю Авдіївську кампанію. Вони намагаються їх використовувати і спалили їх вже дуже багато. А в чому їхня перевага? І чи є якась альтернатива? Чому саме такі машинки? Я думаю, що вони їх обрали саме через те, що вони дешеві. Враховуючи те, що це збирають китайці, враховуючи те, що це, в принципі, сама по собі не складна машина, в неї там, мабуть, відносно якась проходимість існує, ну, тобто по ґрунтовій дорозі вона проїхати може. І я думаю, що через це, через те, що вона... ну, принаймні, набагато дешевше, ніж будь-яка БМП або тим більше танк, вони їх намагалися використовувати. Проте, безпосередньо в смузі відповідальності нашої бригади, я так підозрюю, що ми їх всі вже спалили, тому що останніми днями, ну, десь, мабуть, дня 4-5, як на таксі, ворог намагається кататись взагалі на танк. Тобто, безпосередньо на танках штурмову піхоту він перекидає до переднього краю, там, три в одну сторону, один повертається назад. Тому що, як правило, з допомогою артилерії або дронів ми їх знищуємо. Тому останніми днями ворог повернувся все ж таки до використання броньованої техніки і здебільшого це танки. Я думаю, що це свідчить про те, що всі ті гольфкари, принаймні в нашій зоні відповідальності, вже знищені. Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, ось цей гарячий відтинок Бердичі, Семенівка, Орлівки, Тоненьке – чи можемо ми говорити, що ворог приділяє взяттю якогось певного населеного пункту з цих перелічених або іншому якусь окрему увагу? Ну, окрема увага, безумовно, і взагалі божевільні втрати вони понесли безпосередньо в Орлівці. Орлівка їм вдалась, ну, просто ціною декількох підрозділів. От. І зараз в них, очевидно, сконцентрована увага в районі населеного пункту Семенівка. Вони от намагаються туди увірватися, вони намагаються десь нащупати слабке місце в нашій обороні, проте на даний момент успіху вони в цьому не мають. Також вони і не забувають щодня спробувати штурмувати Бердичі.
А скажіть, а можна, пане Максиме, ще уточнення? Періодично росіяни роблять такі інформаційні вкиди з приводу свого просування, зокрема, що стосується Авдіївського напрямку. На вашу думку, на кого ось ці вкиди розраховані і чи встигає ворог здійснювати психологічний тиск на наших бійців? То це ж, мені здається, вже звична справа. Ми весь цей час спостерігаємо, як вони по півроку звітують про те, що вони там беруть якийсь населений пункт. Потім проходить місяць, два, три, чотири, півроку, і деякі з них вони досі не взяли, деякі взяли там, змогли зруйнувати і захопити там за півроку. Це для них абсолютна історія. Причому можу сказати, що вона в них побудована з самого низу, тому що ми дуже часто по перехватом радіорозмов чуємо, як особовий склад, піхота доповідає, що вони там зайняли певні рубежі, хоча насправді ми розуміємо, що вони їх не зайняли і вони до них навіть не дійшли. Ну, тобто така от брехня і така ситуація у них всередині, і мені здається, це абсолютно звичний для них стан і звичні для них інструменти з своїми людьми, як вверх, так і вниз. Пане Максиме, ми дякуємо вам за те, що ви робите. Ми вдячні за те, що ви бороните. І ви знаєте, оці слова вдячності, коли ми можемо озвучити їх особисто, це дуже важливо. І принагідно дякуємо за те, що долучаєтесь до прямого ефіру, інформуєте про все те, що відбувається там на передовій. Бережіть себе, велике вітання побратимам. І дякуємо. Ми нагадаємо, що з нами був Максим Журін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, майор Збройних сил України. Про ситуацію на Авдіївському напрямку і не тільки.